Проєкт, спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб, стартує на Закарпатті. Простір єдності та підтримки фінансує програму «Карпатський фонд» – організація, що надає підтримку країнам карпатського єврорегіону. Ми здійснюємо це через різні засоби, основними з яких є це надання грантової підтримки неурядовим організаціям, а також надання технічної та експертної підтримки тим організаціям, які до нас звертаються. Фонд підтримує ініціативи надання соціальних послуг та розвиток громад. Це третій проєкт на Західній Україні після повномасштабної війни. Перші два стосувалися підтримки, психосоціальної підтримки для ВПО та тих людей, які страждають від війни. А ця сама програма спрямована більше на забезпечення роботи організацій і продовження їх послуг протягом війни. І в зимовий період, а також на тих людей, які надають послуги внутрішньопереміщеним особам. Проєкт реалізує громадська організація «Асоціація бібліотекарів Закарпаття». Ми радо долучилися до проєкту від Карпатського фонду і будемо надалі працювати в цьому руслі з нашими партнерськими організаціями і саме по тому залучати вимушено переселених людей до наших заходів, соціалізувати їх до нас, і щоб їм було зручно і комфортно. Після початку повномасштабного вторгнення обласна бібліотека стала простором для підтримки волонтерських ініціатив та надання психосоціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб. Але ми побачили, що під кінець року дуже багато людей, котрі працюють з ВПО, вони емоційно вигорають. І тому цей проект «Простір єдності та підтримки», він є не тільки підтримкою ВПО, а також і людям, котрі працюють з ВПО. Передбачені заходи для різних категорій – жінок, чоловіків, літніх осіб, молоді та дітей. Це будуть різноманітні психосоціальні заходи, психосоціального спрямування, які будуть містити розвантажувальний характер. Це будуть майстер-класи, будуть екскурсії для внутрішньопереміщених осіб. Буде цикл мотиваційних зустрічей, нетворкінгів, культурно-освітніх, інформаційних заходів. Акцентом діяльності буде клуб з вивчення української мови для вимушено переміщених українців та місцевих. На базі обласної бібліотеки він діє вже третій місяць. Вони це все слухають дуже з великим зацікавленням, з дуже великим інтересом. І крім того, що ми вивчаємо українську мову, я ще їм розказую про українську культуру, про українські традиції. Напередодні Різдва учасники вивчили місцеві колядки. Крім цього, на заняттях співають українські народні пісні, знайомляться з діяльністю та творчістю письменників, заслужених через активну громадську позицію.